Солодкий бізнес. Про те, що мать – панацея від усіх недуг, Наталія Джурилюк знала з дитинства. Займатися бджолярством жінка розпочала вже коли стала багатодітною мамою. Тоді навіть не підозрювала, що це хобі не лише врятує від рутини у декреті, а й перетвориться на успішний бізнес. До народження дітей жителька села Раковець Наталія Джурилюк працювала у страховій компанії. Потім пішла у декрет і, як виявилося, надовго. Багатодітній мамі бракувало спілкування та самореалізації. Тоді згадала, що у дитинстві її полонив загадковий бджолиний світ, з яким її познайомив дідусь. Цим бізнесом я вирішила зайнятися 7 років тому, а спонукали мої діти і довге сидіння в декретній відпустці. Ну і, звичайно, любов до бджіл. Перші діти, як завжди, як діти, починають хворіти зимою. А як молодій мамі, мені дуже це лякало і, скажімо, не подобалось. І я почала шукати методи оздоровлення дітей, але натуральні, природні. Вирішили разом із чоловіком спорудити на своєму обійсті будиночок, аби практикувати цілющий сон на вуликах. Методику започатковано ще з часів Київської Русі. Результат їх вразив. Цілу зиму ніхто з членів сім'ї жодного разу не захворів. Незабаром ще 2 декретні відпустки. Тепер Наталія має 4 дітей. Останню я родила на вуликах, тому що в той день, коли я мала родити, я займалася бджолима, бджоли скусали мене повністю, особливо великий живіт. І парадокс в тому, що дитина ще от за 4 роки, 5 буде скоро, ще ні разу не хворіла. Тут регулярно оздоровлюються друзі, родичі та знайомі. Радили перетворити хобі на бізнес, щоб і гроші заробити, і іншим допомогти зміцнити імунітет. Багатодітна мама без проблем зареєструвалася як приватний підприємець. Вступила до спілки пасічників, облаштувала ще один будиночок і додаткові вулики. Тепер до неї приїздять люди з усього світу. Кажуть, сплять на вуликах, мов немовлята, декілька годин поспіль. Бджілки дуже приємно, коли ти лягаєш, вони тебе просто так, якби, знаєте, убаюкують, кладуть тебе, ніби, щоб ти відпочила. Ну і дуже відчуття таке прекрасне, знаєте, ти розслабляєшся повністю. І тобі дуже так, ну, зразу, ніби ти не знаю, де там, літаєш. Дуже приємно було. Ось так виглядає всередині вулик. Скажімо так, тут більш бджоли, видно бджіл, а в будиночці там, де люди сплять, їх так немає, але бджоли під досточками, і їх відчутно і чути, і вони гріють. Наталя наголошує, що мед – єдиний продукт, який не має терміну придатності. Він – панацея від усіх недуг. Радить вживати його для профілактики захворювань щодня. Особливо це важливо зараз, коли вирує пандемія. Дивопродукт має здатність вбивати будь-які віруси та мікроби. Бджоли так само дають інші корисні речі, які можна використовувати для споживання в їжу і для оздоровлення. Одним з таких – це є пилок. Це унікальна річ, яку збирають бджоли, з якого роблять потім мед. Це є білок, чистий білок, який можна споживати. Так, дуже корисний. Можна використовувати мед в різні продукти, які ми використовуємо на щодень. Одним з таких продуктів це є мило. Щоб діти не налягали на хімічні смаколики, жінка виготовляє медові пряники та жуйки. Помітивши, як захопилася бджолиним життям її власні чада, почала організовувати міні-мандрівки для школярів. Їх привозять цілими класами. Наталія навчає їх виготовляти свічки з натурального воску, а також демонструє таємний світ усередині вуликів. Я навчився у пані Наталі робити свічку про те, що дуже мріє. І дізнався, що дуже корисно їсти мед. Тому я кожного ранку беру і кидаю в воду мед, розмішую ще з лимоном і на ранок випиваю. Дуже корисно для живота. На подвір'ї багатодітної мами мешкає тепер 24 бджолині сім'ї, у кожній з яких 50 тисяч бджіл. Господиня навчилася використовувати їхні цілющі властивості на повну силу. Допомагає уся родина. Каже, у кусів комах трудівниць тепер не бояться навіть діти, адже насправді вони – джерело сил, енергії та здоров'я. Давид Берішвілі, Лариса Попроцька, Юрій Яворський. Правда тут, Львів.